Тут нічого складного нема. Головне акуратність. Спішити не треба. І впевнені рухи. А, і ще одне. І чисті руки. Впевнені рухи і чисті руки. Так, чисті руки, бо... Це діло звички, до речі. Звикайте зразу тримати руки в чистоті. Потім буде дуже важко перевчити себе. Так, тут є, тут є. Так, тепер треба того би... Ти заосинець. Генько зняти.